У Миколаєві чоловік загинув після стрибка з мосту в річку. Тіло знайшли в судноплавній частині Інгулу на глибині 7 метрів. Про це повідомили в прес-службі ДСНС в Миколаївській області. Поліція розшукує внука 59-річного чоловіка, який потонув на пляжі у селищі Варварівка. Тіло чоловіка знайшли у 15 метрах від берега. Вранці тіло 6-річного хлопчика знайшли. Він потонув напередодні разом зі своїм дідусем, купаючись на пляжі у Варварівці. Хоча насправді це не пляж. Це лише одне з 11 місць масового відпочинку населення на водних об'єктах. Перелік цих місць цього року, як завжди, затвердив виконком Миколаївської міської ради. І слово «пляж» у документі ви не знайдете. Тому що так можна назвати лише той об'єкт, котрий має відповідний документ – паспорт пляжу з чітко визначеною територією, піщаним покриттям, питною водою, наявністю урн чи інших ємностей для збору сміття і, головне, з рятувальним постом та необхідним знаряддям, рятувальними кругами, біноклем, мегафоном. До речі, і ми ще будемо акцентувати на цьому факті вашу увагу, виконавцем робіт з обслуговування території з зони відпочинку Прибій, а також пляжу Стрілка, стало, ні за що не здогадаєтесь, комунальне підприємство «Миколаївська ритуальна служба». Це вопрос не ко мені, я вже прийшов на підприємство, така функція вже була возложена, ну, чесно говоря, нам це нравиться. Это вносит, скажем так, светлые нотки в нашу скорбную работу. Пройдемося по основних пляжах та місцях відпочинку на воді обласного центру. Найбільшим з них, комплексним, можна вважати Намив. Хоча ця смуга узбережжя Бузького лиману геть неоднорідна. Протяжність берегової лінії, доступної для відпочинку у мікрорайоні Намив, становить близько 1 кілометра 200 метрів. Вся прибережна територія розділяється на кілька зон відпочинку, якими опікуються розважальні заклади, та дикими, в прямому і переносному сенсі, відрізками берегової лінії. Наш квест «Знайди на Намиві місце відпочинку та залишися живий-здоровий» розпочався із закладу причалу. Попри таблички «Купатися заборонено», молодь та дітлахи спокійно стрибають з пірсу. А прыгать не страшно? Нет. Тут очень глубоко. Глубоко? А сколько приблизительно? Я думаю, метров 5-6. И нормально выплываешь? Все хорошо? А видел вообще когда-нибудь, чтобы здесь как-то человек или тонул, или ему плохо стало на пляже? Нет, такого не видел. И не знаешь вообще, как здесь и куда обращаться? Нет. Але на пляжі таки є рятувальний пост. Він знаходиться за деревами, практично в центрі зони відпочинку розважального закладу. Причина такого розташування незрозуміла. Чи то головна місія рятувальника з висоти спостерігати за гостями закладу, чи це справді найкраще місце для нагляду за берегом. Але, як зазвичай це буває, на посту жодних ознак життя. Рятувальник, 20-річний Шамін, спокійно сидить разом з власниками закладу за одним зі столиків. З документів хлопець має довідку про проходження курсів рятувальників. Більш зговірливий співвласник розповів про оснащення рятувального посту. Лодка є, жилети є, круг є, конець Олександрії є і, звісно, парень спасати. Все. Ну, не від нас залежить, люди бувають, що под алкогольное опьянение или какое-то другое там. Ну, бывают причины для этого, могут кто-то утонет, но помогаем, первую помощь оказываем, а там дальше уже дело врачей и такого. За твердженнями пана Джавіта, його співробітники за можливістю і пісок прибирають, і сміття вивозять. Та відпочивальники мають власну думку. Вот этот пирс, на котором написано «купаться строго запрещено». Я думаю, вы все прекрасно видите, что здесь это купаться строго разрешено. Либо закрывайте, либо делайте его благоразумно. Количество мусора на пляже, это столько людей вокруг здесь. Вы не найдете ни единого водоема в Европе, который не платный. Но там будет чистота, там будет туалет, там будет горячая вода в туалете. Горячая вода, пеленальный столик, красота и порядок. Урна на каждых 10 метров. 5 гривен вход всего лишь. Облагороді. Я думаю, що здесь купатися на самом деле разрешено. Просто адміністрація міста знімає з себе всі. Тобто нам плевать. Ми повісили табличку і все. Вот это вот страшно. Работящий город, хороший город. Давайте все вместе візьмемося і приведемо його в порядок. Далі на береговій лінії розташований справжній за всіма стандартами рятувальний пост. Але місцевим підприємцям або районній владі, мабуть, не вистачає бажання запустити його.
На території наступної зони відпочинку навіть краще, аніж на пляжах Коблевого. Дерев'яні бесідки, урни майже на кожному кроці, роздягальні, парасольки. Навіть є туалет, хоча й платний. От на пляж безплатно. У нас відкрита територія, у нас ніякий забор хоче. Пляжну зону, так би, кожен викрай її обирають. А чим обирають? Чим? Ручками? А, ручками. Ручками. Там ніякого ніякого немає. А душовий? Душових один у нас немає. Якщо треба протягувати водопровод, водопровод у нас немає води взагалі. Відсутність рятувального посту дівчина-адміністратор пояснює просто. Орендатори опікуються винятково територією під будиночками та бесідками. І, відповідно, для комфорту гостей прибирають також берегову лінію. Те ж, що відбувається у воді, не їх справа. Тобто тонеш – рятуй себе сам. Наступні так звані зони відпочинку просто надихали. Надихали ніколи в житті сюди не приходити. Адже тут, поруч з відпочивальниками, приймають сонячні ванни, купи каміння та поламаних дерев'яних меблів. Ще однією особливістю відпочинку на Намиві є очеретяні хащі. Якщо є необхідність усамітнитись, чи для любителів приймати сонячні ванни, топлес або ню. Та головне в таких відлюднених місцях – не стати героями фільму «Поворот не туди». Наш квест «Знайди на Намиві місце відпочинку та залишись живий-здоровий» завершився однією з найбільших та найскандальніших зон відпочинку мікрорайону. Взагалі здалося, що ми ненавмисно рухалися за негласним рейтингом – від «Посередньо та добре» до «Хай Бог милує». Муніципальна зона відпочинку у мікрорайоні Намив зустріне вас найкомфортнішими умовами. Просто уявіть, що вас не видно, адже ви в роздягальні. Жодної прасольки та навісу, а ті, що залишилися ще з радянських часів, більше схожі на звичайні стовпи. Всюду сміття та недопалки, про туалет можна взагалі не згадувати. Раніше от це все було ухожено. Грибочки, от ці, все це було ухожено. Ходили тут люди, спеціально смотрели за цим, все це убирали, тут пляж там. Зате тут працюють вкрай підприємливі підприємці. Оренда на один день не першої свіжості шезлонгу – 45 гривень. Хоча за цю ж послугу трохи далі вглиб берега інші підприємці беруть майже вдвічі менше. Та це ще квіточки. Тут навіть в магазин зайти – бутилочка водички 40 гривень, пол-літрова, мінералочки. Та от барчики в цьому. 40 гривень. Это цены я не знаю. Коблево отдыхает. С рыбаковкой тоже. Да, заходили, вот бутылочка маленькая, минералочки, да, 40 гривень. Хоча і самі по собі місця масового відпочинку повинні відповідати певним нормам. І якщо потонути людина може навіть за наявності рятувальника, то небезпеку здоров'я відпочиваючих становлять всі водні об'єкти Миколаєва. Міністерство охорони здоров'я України створило інтерактивну карту пляжів, на яких купатися не рекомендовано через високий рівень мікробного забруднення за індексом ЛКП – лактопозитивні кишкові палички. До речі, цікаве формулювання – не рекомендовано. Начебто можете, але не радимо. Не радимо, але в разі чого ми не винні. Ми ж попереджали. На цій карті вказані лише два об'єкти міста Миколаєва. Але це тому, що претендують на статус пляжу тільки вони – Чайка та Стрілка. Родина підприємців Василенки працюють на пляжі Чайка вже 8 років. Згадують, що аналізи води в лимані і раніше часто бували негативними через вміст кишкової палички і тому подібного. Але цього року додало проблем днопоглиблення, тобто скидання безпосередньо напроти пляжу ґрунту вибраного з дна в акваторії морського порту. На момент зйомки, як зазначили підприємці, паспорт пляжу Чайка готувався. Мовляв, замовили нові аналізи, аби перевірити стан води в лимані. Раніше взяті свідчили про надто високий вміст шкідливих речовин. Чому перевірили таблички? Тому що плохі показатели води. Тому перевірили таблички. Во-первых, надо сделать выводы, кто в этом виноват, кто должен возместить это все, потому что, ну, как бы, вы же понимаете, этот грунт останется, этот грунт сейчас подует другой ветер, это все будет у нас на пляже, у нас уже есть на пляжах, вы же видели, какая ситуация, этот черный непонятные какие-то там наслоения, отслоения, то есть это все вода непонятно какого цвета, мы это уже все имеем. То есть мы не против как бы развивать там город,
как порт, ну, надо же какие-то правила быть. Почему в остальных портовых городах, ну, с этими проблемами как-то и к населению прислушиваются, к жителям, а у нас почему-то решили на это все дело наплевать. Потому что у нас есть, видите ли, какие-то суперинвестиционные проекты. Спроби миколаївців впоратися з доволі нахабним джерелом забруднення акваторії лиману майже ні до чого не призвели. Ви підтримуєте преступність? Ви мені не закриваєте, ви підтримуєте преступність? У них, в принципі, по документам все було нормально. І ці, навіть, несмотря на те, що ці роботи проводились в нерест, фактически, когда действует запрет на любое передвижение всех судов, но почему-то рыбинспекцию нашу, Николаевскую, это не остановило. Они даже дали разрешение и на проведение этих работ в период нереста. Хотя прекрасно понимаем, что вот эти вот отвалы – это как раз и места нереста рыб, потому что там глубина позволяет нереститься рыбам. На момент зйомки цієї програми, на початку липня, днопоглиблювальні роботи і скидання ґрунту напроти корабельного району тривали. Бачите, як піднялося судно над водою? Спорожнилося. Практично напроти заводу «Океан». А враховуючи, що процес днопоглиблення об'єктивно необхідний для судноплавства, і такі роботи регулярно будуть проводитися в майбутньому, виникатимуть нові проблеми і конфлікти. Не исключено, что следующим участком или следующими дноуглубительными работами будут затронуты следующие участки, которые идут по этому самому, то есть дальше Галициновка, дальше села Лиманы, Лупарева, ну, с той стороны Парутина-Козырка, то бишь. Поэтому у нас этот экологический патруль может не закончиться никогда, потому что область у нас большая, мы так и фактически до Очакова дойдем. Можливо, якби не шкідливі викиди, до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я на чайці поставилися б не надто серйозно. Тим не менш, тут вказано, що купатися заборонено. А для безпеки містян, котрі чхати хотіли на ці заборони, є 4 рятувальники. Ось їх посвідчення. І важливість цього елементу пляжної, так би мовити, інфраструктури розуміють. Проблем і так повно, а вчора ви слышали, ще двоє утопленників. Ну не у нас. Ну не у вас. У нас, тому що все нормально. Варварівки, там, мабуть, немає поста. Це припущення виявилося абсолютно вірним. Вочевидь, для тих, хто знає, як виглядає цей так званий пляж. І не лише рятувального посту. Місце відпочинку на воді немає нічого, що хоча б потенційно могло б в майбутньому дозволити йому називатися пляжем. Але до об'єкту під назвою «Прибій» ми ще повернемося. На відміну від цього куточка майже дикої природи, пляж «Чайка» обладнаний і урнами, і рятувальним постом. І човна має. Зрештою, тут є пісок. Є трошки пісочку і на Стрілці, найбільшому з пляжів Миколаєва. І він, як не дивно, більш-менш схожий на пляж, в прямому розумінні цього слова. До речі, таблички про небезпеку на воді обачливі розпорядники Стрілки повісили аж на центральній алеї парку «Перемога», там, де за деревами ще й берегової лінії не видно. Сама територія пляжу завдяки рокам облаштування виглядає гідно. Цілі та пофарбовані роздягальні, спеціальні платформи для приймання сонячних ванн, навіси, спортивні снаряди, а на воді, як і має бути, бої яскравих кольорів. За безпекою відпочивальників стежать професіонали, співробітники і гірничо-рятувального загону. Рятувальний пост, що працює з 10 ранки до 8 вечора, облаштовано всім законодавчо прописаним інвентарем. Є щити, є рятувальні средства, лодка, жилети, круги, концы, вся веревка. Угу. Комплект номер один, ласты, маска. І те, що аптечки, шматечки, все те, що інструкцією передбачено. Наявна відповідна документація посту, журнал чергування рятувальників, договори з відповідними службами. Поки рятувальники ревно стежать за безпекою відпочивальників на воді, на суші людей очікує статистика смертності на водних об'єктах та усна інструкція, як цього запобігти, від інспектора Центрального районного відділу управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. Завжди після обіду проходить інспектор, або ж безпосередньо я, чи хтось як за друга особа по штату нас п'ятеро, по територію міст вручається листовка, доводиться інформація до людей, які відпочивають на воді, до дітей, їхніх, як казати, батьків і старшого покоління.
Ну, начебто все за феншуєм, але ми ж пам'ятаємо, що стрілка у переліку пляжів, на яких Міністерство охорони здоров'я України купатися не рекомендує через надто забруднену воду. Ну, санстанції не було, нам предписання ще не видавали. Коли ставиться предписання, ми ставимо табличку, купатись заборонено, але вигнати ми нікого не можемо. Люди купаються. Ми їх попереджуємо, табличка стоїть, поки ще чистота води дозволяє купатися. Официальный запрет на купание на пляже возложен не на нас. И он сейчас, насколько я понимаю, не легитимизирован. Соответственно, если нам прикажут, чтобы были такие таблички будут. Молоду родину, що вперше приїхала на стрілку, злякала така звістка. Слава Богу, нет, мы еще не купались. Нет. А ось інші відпочивальники підтвердили всеукраїнський стереотип щодо суворості жителів Миколаєва. Сьогодні купалися? Купалися. А про заборону не знали? Оце тільки тепер узнали. Взагалі, а купаєтесь часто в річці? Да. А знаєте, сьогодні купалися? Да. А знаєте, що вже заборонено тут купатися? Ні, перший раз чую. Перший раз чуєте? Да. Ніхто вам не казав про це? Ні. А ось минулого року тут відпочивали? Да. І коли закрили пляж, купалися? Да. А чому? Не боїтеся? Ну, а чого? Чого боятись? Можливо, навіть хтось думає, що будь-яку кількість кишкових паличок можна змити під душем. На щастя, він є тут же, на пляжі. А ось інформація, що стрілкою опікується комунальне підприємство, Миколаївська ритуальна служба радше викликає сміх, аніж дивує відпочивальників. Ну, в общем-то, как-то нас это сильно не настораживает. А почему? Ну, кладбище. Будем... Когда-то все там будем. Так что бояться нечего. Але це й викликає багато запитань. Як взагалі сталося, що комунальному підприємству, яке опікується кладовищами, передали у відомства ще й зону відпочинку біля води та головний пляж міста? І завдяки чому ритуальна служба отримала це замовлення? Дивіться, в договорі міського департаменту житлово-комунального господарства з КП «Миколаївська ритуальна служба» на обслуговування стрілки та прибою вказано, що за 193,5 тисячі гривень до кінця цього року має бути 10 разів проведено такі роботи. Очищення 40 залізобетонних урн від сміття, покос трави на площі 210 тисяч квадратних метрів, вивезення 160 кубічних метрів сміття, а це 2-3 залізничні вагони, і так 10 разів. Цікавий момент, йдеться про підмітання території без покриття на площі 130 тисяч квадратних метрів і про підмітання території з досконалим покриттям, такої вказано 39 тисяч квадратів. Ну, имеется в виду, видимо, асфальт и имеется в виду грунтовка. Припустимо, що фахівець правий, йдеться дійсно про асфальт. 39 тисяч квадратних метрів – це, якщо брати до уваги стандартну дорогу з двома смугами, 6 метрів помножені на, вірно, 13 кілометрів. Де сховалися такі площі на стрілці та прибої – запитання до знавців. І підмітають цю площу, як і 130 тисяч квадратних метрів ґрунтівки, 10 разів, згідно з договором. Складно сказати, чи можна вважати без малого 200 тисяч гривень за цим договором ласим шматком. Відомо, щоправда, що комунальне підприємство «Миколаївська ритуальна служба» нещодавно попросило у міської влади 700 тисяч гривень. Взагалі існує думка, що пляж «Стрілка» як фрагмент парку «Перемога» давно цікавить підприємливих миколаївців. Я думаю, что для этого и отдавалась прибрежная зона. С целью, наверное, какой-то потом продажи. Літо у розпалі, сонце світить, лактопозитивна кишкова паличка навряд чи зустріне в наших водах гідний опір. Площі покосу та підмітання визначені, хоча перевірити обсяги виконаних робіт ближче до кінця сезону, мабуть, буде варто.